Я знаю, що ви приготовили свої невісті. Пилосос, який не потребує електроенергії. Працює без тої електрики, що ми сьогодні на силочку дождалися. Тепер оце свекруха сказала. Закон. Прибирати. Пилосос головне працює завжди в любу пору. Що днем, що ночі. Але ж ви знаєте, сміття має бути тільки-тільки з чого? Ні, він збирає! Сміття з чого має бути? Що так всі мовчите? Грошей! Грошей! Поїхали? Де дорогий? Ми вас з Альоною відпускаємо на 5 хвилин, щоб ви порахували, наскільки ж ви поповнили свій сімейний бюджет. А ми, поки молоді рахують, ми танцюємо.